Жили на вибухівці. У Кропивницькому надзвичайники знищили артилерійські снаряди часів Другої світової війни, які розташовувались на території приватного домоволодіння. Боєприпаси лежали під фундаментом будинку на вулиці Богдана Хмельницького. Небезпечну знахідку під час ремонтних робіт виявили господарі та одразу викликали службу 101. Піротехніки викопали три артснаряди 75-го калібру та знешкодили їх. Ніхто з громадян не постраждав. Зазначу, від початку року на Кіровоградщині сапери знищили вже понад 700 вибухонебезпечних предметів. Служба порятунку нагадує алгоритм дій під час виявлення вибухонебезпечних предметів. Перше – це не підходь, друге – не чіпайте. Далі – позначте місце небезпечної знахідки та попередьте перехожих про небезпеку. І відійдіть на безпечну відстань. Це більше 100 метрів. І обов'язково зателефонуйте до служби порятунку за номером 101 або до поліції за номером 102.